Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Ми сьогодні на території нашої помісної церкви християн Віри Івангельської в Теребовлі проводимо акцію для людей, тимчасово переміщених із нашої держави. Цей скрутний час для нашої України ми хочемо допомогти людям продуктовими пакетами, також гігієною. Ми сьогодні щиро дякуємо нашим друзям із Польщі, це центр у Шегині, за вашу допомогу, за все, що ви робите для нас, українців. Ми цінуємо вами. Це дуже цінно для нас. Ми розуміємо, що цей складний час ми б самі не могли це подолати. Але є бажання багато людей. І ми щиро вам за це дякуємо. Нехай Господь благословить наш край, благословить вас, щоб ваша держава і ви ніколи не знали недостатку. Боже благословінь усім. Ah, 3.